Великодні пасочки та тонни води. Черговий гуманітарний вантаж від фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» цього разу отримують жителі Миколаєва. Також приємним сюрпризом стануть великодні подаруночки, придбані у місцевих буковинських підприємців. Всі деталі вже готова розповісти моя колега. Разом із 18 тонами води до Миколаєва поїдуть солодкі пасочки. Напередодні Великодніх свят фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» відправив черговий гуманітарний вантаж із пасхальними подаруночками. До нас звернулася мерія міста Миколаїв з тим, щоб ми їм доправили води. І тому можна вважати, сьогодні спеціальний рейс. Сьогодні понад 18 тонн води прямо на Миколаїв. А також перед Великодніми святами вирішили також миколаївцям передати пасочок. Ми знаємо, що Великодень – це свято, яке знаменує перемогу добра над злом, світла над темрявою. Я переконаний, що спільними зусиллями ми переможемо. Відтак, 1000 пасочок вже сьогодні спеціальним гуманітарним вантажем поїдуть до Миколаєва. Ви знаєте, що з перших днів фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» включився в постачання гуманітарних вантажів до місць, де точаться бої, до звільнених населених пунктів Київщини від окупантів. І тепер ми бачимо, як вже існує вже зв'язок між міськими радами, між меріями, між гуманітарними штабами Києва, Харкова, Миколаєва, інших населених пунктів Борисполя, і вже люди нам напряму дзвонять і кажуть, які їхні потреби, і ми одразу включаємося. За допомогою налагоджених зв'язків, відповідно всім запитам та у найкоротші терміни, і надалі відправлятимуть гуманітарні вантажі від фонду Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Окремо хочу зазначити, що продукцію ми закуповуємо переважно у наших місцевих виробників, адже це підтримує їх в такий скрутний час, для того, щоб вони могли працевлаштовувати людей, для того, щоб вони могли платити зарплати, для того, щоб економіка працювала. В планах на цей тиждень також вантажівка гуманітарного вантажу їжі на Харків. Адже ми бачимо, як що зараз російські окупанти зосередились на Ізюмі, на прориві в районі Ізюма, і Харків потребує харчів для наших воїнів, для Збройних сил України, для сил територіальної оборони і для мешканців Харкова. Стараємося надавати допомогу в даний момент, хто чим може, хто машинами, хто добрим словом, хто фінансами, хто продуктами харчування. Західна Україна більш тихо, тому ми мусимо бути тилом. Ми мусимо від цього постачати на потреби. Намагаємося чим швидше доставити вантажі, щоб там люди потребують цього. Даяна Грубер, Василь Ставчанський. Теми дня. ТВА.